100 сонячних шкіл за 5 років. Українські освітні заклади та лікарні планують забезпечувати сонячними батареями у рамках благодійного проєкту. Наразі станцію встановили в одному з ліцеїв Київщини. Як працює, бачила Валерія Глущенко. Тут у нас в підвалі встановлено основне силове обладнання. У нас встановлені гібридні інвертори. Ось вони два. Ці інвертори показують заряд енергії від сонячної батареї. Відтепер блекаут не зупинить навчальний процес у цьому ліцеї на Київщині, бо на даху понад 40 сонячних станцій. В середньому, якщо там прям все включено, бойлера, все включені, от все, чайники і так далі, то вистачить цього години на 2-3. Якщо ми намагаємось, в принципі, коли своє обладнання стан, змінити поведінку споживача, і тобто так, щоб у разі відключення світла вони економили електроенергію, тоді електроенергії вистачить, в принципі, ну, на весь учбовий день, щоб, в принципі, завершити всі уроки, діти пішли додому, і все було добре, там, навіть вистачить там на продленки і так далі. Проєкт «100 сонячних шкіл» благодійники започаткували 2022 року. Наразі Бучанський ліцей – це вже 9-й заклад, який отримав альтернативне живлення. Фонд був заснований у відповідь на війну. І основна місія фонду – це сприяння енергетичної незалежності соціальної та критичної інфраструктури України через застосування, скажімо так, сонячних енергетичних рішень. Тобто фактично це будівництво сонячних станцій з акумуляторами енергії. Завдяки сонячним станціям школа може заощадити близько 2000 євро на рік, адже покриває 30% своїх потреб в електроенергії. Ми зрозуміли, що наше рішення – це набагато більше, ніж просто розвиток зеленої енергетики. Це про енергетичну незалежність, це про допомогу під час блекаутів. Благодійники залучають фінансову підтримку через країни ЄС, а також працюють з грантовими проєктами. Також є виробники, які допомагають обладнанням. Одержати його можуть школи, частково пошкоджені унаслідок обстрілів. Обов'язковою умовою є наявність укриття. Нам пощастило, я можу так сказати, що нам пощастило. Те, що буде економитися електроенергія, споживання електроенергії – це одне. А друге, це найголовніше зараз в наш час, те, що у нас в укритті буде світло. Тому що, ви самі розумієте, коли були у нас генератори, да, це треба було підключити, треба було заправити ті генератори, хоча ми ними забезпечені, у нас вони є. А зараз це просто чудово, світло буде і все, і будемо працювати. Протягом 5 років благодійники планують забезпечити зеленою енергетикою ще 140 об'єктів по всій країні. Валерія Глущенко, Василь Дендін. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».